software recognition, language, Ukrainian. Один, два, три, тест, новий абзац. Міжнародна політика, крапка. Новий абзац. У результаті політичних маніпуляцій країн, які дбали про свою ядерну безпеку. Українську націю позбавили гаранту безпеки у вигляді ядерної зброї. Крапка. Новий рядок. Новий абзац. Україна є ядерною державою. Наявність ядерних електростанцій є підтвердженням того, що ядерні технології продовжуються використовуватися в Україні. Українці ніколи не позбавлялися права мати ядерну зброю. Команда кандидата в президенти Івана Бубенчика бачить розвиток міжнародних відносин насамперед у тому, щоб поставити західних партнерів перед вибором. Або вчинити тиск на Росію для повернення всіх окупованих територій, або українська нація буде запускати програму відновлення ядерного потенціалу. Крапка.